Вітаю, друзі! Ну що, в Європі все частіше запитують не про Мендель або про те, як наші кораблі бороздять простори Всесвіту, а про вплив Єрмака, про Вероніку Феншуй Офіс, кадрове рішення і будиночки в династії. Представники Європи почали запитувати у представників України пояснення, просять ці пояснення. І враховуючи, що Володимир Зеленський не може відповісти, чи має він відношення до будинку династії, чи не має, або не хоче, а вже і наші партнери почали ставити йому це запитання, то все одне щось йому прийдеться казати. Хоча є варіант сказати: я втомився, я йду. І тоді буде не до відповіді, тому що буде інший балаган взагалі. А до речі, він навіть тоді не повинен буде відповідати на головне запитання, хто такий Вова, для якого будують дім у династії біля дому Андрія, Міндіча і Чернишова. Одночасно можна буде поїхати в свою квартиру у Лондон на Бейкер-стріт, тим більше, що ремонт там вже завершили. Або на віллу в Італії, де незабаром можна буде зібрати апельсини. А от про будинок в династії варто буде Володимиру Олександровичу забути. Назавжди. Більше того, перед тим, як заявити, можна ще когось зняти з посади, когось кудись призначити або нагородити, а комусь взагалі справу сфабрикувати, як це, до речі, було з справами по детективах НАБУ, Магомеду Расулову і Гусарову. Володимир Олександрович знає ці історії і знає, як тут працювати. От з фронтом стабілізувати – погано. 3000 ракет до кінця року – погано. Не зривати мобілізацію – погано. Заявити щось проти ЦК – мовчанка. І все інше теж. А от тут все йому відомо. Але варто дати все ж таки відповідь про дім в династії. Тому що рано чи пізно це все одне нас догонить. Не просто ж так взята пауза з вкиданням і викладанням нових частин тих самих плівок Міндіча. Тому, Володимир Зеленський, я б радив вам щось обрати. Те, що вам більше до вподоби, і те, що менше зашкодить. Просто треба вийти і сказати: це не мій дім, або це мій дім. Вибір є завжди. Але ця клята невизначеність просто дратує. А от що обере наш гарант Конституції, який, до речі, порушував неодноразово Конституцію, ми незабаром побачимо. А от що точно є сьогодні у владі, то це локшина для вух українців, і вона не закінчується в Офісі Президента. Остання заява Володимира Олександровича. Хочеться вірити дуже, що минула зима була найскладнішою, а далі буде легше. Оця звичка постійно обіцяти і казати те, що не буде, або ігнорувати здоровий глузд. От мене зразу оця фраза чомусь нагадала його відповідь про кінець війни на прес-конференції, чи то в грудні 22-го, чи то в лютому 23-го. Але коли він сказав, що війна незабаром закінчиться, він навіть уявити не може, що війна може тривати ще рік, і буде ще одна така прес-конференція, на якій він буде відповідати про кінець війни. Його це навіть лякає. Він тоді уявити не міг. А тепер він сподівається, що наступна зима буде легшою. Сподівається, що росіяни стануть добрішими, не будуть бити по енергомережі і тепломережі, вони просто припинять, правильно, обстріли. Він в це дійсно вірить, бо тоді він ідеально ілюструє приказку «дурень думкою багатіє». Іншого немає. І, до речі, тут ще одна заява, яка дуже просто неймовірно складається в загальний пазл. В їх голові знову закінчується війна. Активна фаза війни в Україні може зупинитися вже цієї осені. Це заявив Подоляк. Ні, Подоляку треш заявляти не вперше. Але він же вже казав там про інтерв'ю на набережній Ялті. Казав. Він же казав про інше. І знову зараз. Мені здається, що або Банковій нема зараз що пропонувати суспільству, або вони пішли по другому колу старих обіцянок. У будь-якому випадку ситуація просто трешова. До речі, хто такий Подоляк? Бо наступна заява знову у виконанні Подоляка говорить, що щось там не все добре. Бо на цьому треш не закінчується. У Зеленського тепер кажуть, що Єрмак не був впливовим, а Офіс Президента – це всього лише канцелярія. Процитую:
Єрмак якраз був вдалим операційним менеджером, який виконував функції такого менеджера при президентові Зеленському. Це заявив той самий Подоляк. Він радник керівника Офісу президента, радник керівника канцелярії, завгоспа радник, тож Буданов завгосп, ну і Єрмак, значить, був завгосп. І, до речі, він додає, що президентові комфортно було працювати в цій системі координат, яку створив Єрмак в канцелярії. Геніально. Це новий темник з'явився, тож Єрмак лише завгосп. У Вашингтон він навіщо їздив? Переймати досвід у закупівлі степлерів для Білого дому, а співбесіди на посади в уряді проводив, щоб знати, як відбувається забезпечення Кабміну канцелярією, а на переговорі з Сіярто, міністром закордонних справ Угорщини, він приїжджав, мабуть, щоб домовитись про купівлю скрепок. Невеликовні. Ну, це дійсно. І я так розумію, що в Офісі президента з'ясували, ким був Єрмак, але й досі не знають, ну хто ж той Вова, чий будинок будується в династії біля будинку Андрія, який або Алібаба, або завгосп. Зараз стільки запитань, але в будь-якому випадку ми спостерігаємо, що щось наша влада зовсім поплавилась. Хоча, може, це весна. Ну, завжди весною є деякі загострення при психічних розладах, але може це ще одне? Вони дійсно не знають, що робити. Єдине, що вони зараз намагаються зробити, це закрити рота всім, хто каже про династію, і не тільки про це. Закрити рота остаточно тим, хто критикує, дискредитувати їх, хто вказує на корупцію. Фактично, це боротьба зі свободою слова. Це те, що є в Росії, в Білорусі, в Північній Кореї, на Кубі, в Китаї. Я, до речі, хочу розповісти вам дуже сильно про те, що давно хотілося розповісти. За останні 2 роки декілька людей відверто відмовилися приходити на мої ефіри на YouTube. Причини були у всіх однакові. Тиск з боку влади. Мені сподобалося, як одна людина взагалі мені там пояснювала, що коли 2 співробітника СБУ приходять до тебе, додому і спокійно пояснюють, що один ефір, і він швидко потрапить до штурмового підрозділу, ну мені здається, це треш. Це треш. Хоча, згадуючи, як представники ТЦК під контролем СБУ вручали повістку журналісту, який розслідував по керівнику департаменту кіберзахисту і з'ясував, що в нього є нерухомість, яку він не може пояснити, ну тут же все тоді складається в єдиний пазл. Той їм, до речі, казав, що в нього вік, зайва вага, проблеми зі здоров'ям, і почув, вас попередили, виставки робіть самостійно. Тоді він запитав, а куди ще не може? Треба відповідати, що ходити можна до всіх. Але треба ж думати, що говорити. Першого не критикувати. От таке у нас СБУ. Хоча, з іншого боку, у нас є СБУ, яке нищить окупантів, наносить удари по російських об'єктах, знищує кораблі російські і російську техніку, викриває російську агентуру і знищує російські агентурні мережі. Здається, в одній організації 2 служби. От мені здається, що та, яка виконує обов'язки жандармерії, Україні не потрібна. До речі, ще одному сказали, що ще один візит до мене, його близький буде мобілізований. А ще одного зняли за спікерів великої конференції і провели з ним бесіду. Він це зрозумів, вибачився, скасував ефір, який вже був анонсований заздалегідь, і не прийшов на ефір. Навіть не брав слухавку. Це різні історії. Різні. Найстрашніша історія, яка мене просто вбила, я пам'ятаю, як військовий, який на нулі був декілька місяців і не боявся дивитися смерті в очі, сказав, що на ефір зі мною не піде, бо йому тоді трындець. А мені дуже взагалі дивувало, ми дуже в гарних стосунках з них, і він не боїться дивитися смерті в очі, він воювати не боїться, він рашистів зупиняє в контактному бою, а на ефір каже, да вони зітруть мене. Тут взагалі інша історія. Так, мене взагалі дивує, коли люди, які щоденно ризикують життям, не ризикують приходити до мене в ефір. Але я їх розумію, бо на війні багато що можна зробити людині. Я до чого вирішив це розповісти? Жодного з цих людей я не засуджую, тому що добре розумію, як влада може створити проблеми в людині, в Україні, в будь-якій галузі. На собі все це відчував і відчуваю. Але я точно розумію, що це ненормально. Так не може бути в цивілізованій державі, яка каже, що хоче стати частиною Європи. Але так і є. І поки ця влада в Україні, так і буде. Це радянщина, а не європейські стандарти. Сподіваюся, що це з часом зміниться.
зміниться зразу після зміни влади. Бо Україна, а не Росія. Влада у нас змінюється. І царів у нас немає. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео. І взагалі дякую, що ви активні і не пасивні. Але найбільше, за що вам дякую, за вашу підтримку Збройним силам України. Що донатите, приєднуєте з ЗСУ, допомагаєте і всіляко підтримуєте Збройні сили. Це надважливо. От тільки ЗСУ є запорука того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємось навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Тримаємося, і все буде Україна.